Виставка, яку представляють художні об'єднання молодих художників-студентів, називається воно «Up Art». До речі, це об'єднання організувала українська художниця, одеська Людмила Васильєва. Вона вже декілька років проживає в Італії і вона займається там просвітницькою, викладацькою діяльністю. І таким чином вона організувала цих молодих художників, таке творче об'єднання, виступає куратором цього об'єднання. Виставка представлятиме 27 робіт 9 художників. Вони різнопланові, тобто вони в основному представляють пошуки молодих італійців в такому напрямі абстрактного живопису.